Вчора звичайний дідусь, сьогодні мультимільйонер. Колишній директор школи у Нью-Йорку зірвав рекордний джекпот. 80-річний чоловік виграв 326 мільйонів доларів в американській лотереї. Розповідає, купив заповітний квиток на заправці у день виборів, коли їхав на голосування. За його словами, на удачу він не розраховував, мовляв, про лотерею забув у той же день. А дізнався про виграш лише через добу. Несподіване багатство витратить на допомогу рідним та благодійність.